Напередодні нового навчального року в Малому залі виконавчого комітету міської ради відбулось вітання майбутніх першокласників. З числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які виховуються в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу та в сім'ях опікунів. Всі дітки отримали подарунки. Батькам-вихователям, прийомним батькам-опікунам були вручені продуктові набори. Цей навчальний рік, на жаль, знову буде з дистанційною формою навчання, зазначив міський голова, вітаючи першачків із вступом у цікавий період шкільного життя. Проте Сергій Ананку запевнив, що міська влада зробила все можливе, щоб цей процес організувати якісно. Хотів би привітати перш за все дітей, в другу чергу батьків, вас батьків, тому що ми знаємо вашу заслугу, скажімо так, перед цими дітьми і взагалі перед суспільством, перед нашим. Тому хочеться побажати, щоб діти виросли розумні, щоб навчалися гарно, приносили прекрасні результати. У нас сьогодні відбулася конференція освітянська. Мені дуже приємно, вдвічі приємніше, що наші діти, незважаючи на те, що було дистанційне навчання, високі призові місця здобули і на олімпіадах обласного рівня, і на олімпіадах всеукраїнського рівня. І багато дуже, ну чи 11, вірніше, дітей взяли по 200 балів ЗНО. Це високий показник як для міста Сміли, високий показник як для дистанційного навчання. Тому в гарний путь, як то кажуть, нехай вони вас радують здобутками, гарною поведінкою і всього самого найкращого. Вам і вашим діткам я бажаю тільки успіхів, процвітання, благополуччя, всім нам мирного неба і, звичайно, перемоги.